І Артета, коли прийшов до Арсеналу, тільки він на одному з перших своїх мітингів він показав картинку, вивів на екран. І, тобто там є така картинка в інтернеті, подивіться, там є малюнок, типу, з однієї сторони тобі здається, що це качка, а з іншої тобі здається, що це кролик. І він запитав просто у футболістів, так само футболісти сиділи, і він запитав, а що ви тут бачите? Там, і половина, ну не половина, там хтось відповів качка, хтось відповів, що це кролик. І він сказав, от моя головна мета, щоб ви всі бачили тут одне і те саме. Тобто це саме важливе, я вважаю, що в збірні.